Євген Плужник. Уночі його вели на розстріл. Хтось тримав ліхтар, мов смолоскип. На неголенім обличчі гострі волоски. Віддалік, немов цілком байдуже, офіцер димок цигарки плів. Тільки неба хмарний темний кужель чув нудне і коротеньке плі. Відбулось. Мета моя далека, я такої смерті не боюсь. Зійде кров, немов всесвітня Мекка для твоїх майбутніх синіх блуз.